Пойдем посмотрим еще браслеты. Идемте посмотрим браслеты. Ты хороший, Какой из них твоё? Не, мои вот, я отдал. Отдал? Да. Наша главная звезда. Пусть все улыбаются, они... Это что было серьёзно? Институт культуры? Университет, сори, выбрышли. Я думаю, що ви її класно сприймете. І знаєте, ця історія, яка в цій пісні, вона сталася з нами, ну, мабуть, разів зо три з кожним. І вона буває так з усіма, але кохання така штука, що і по барабану там. Є там в тебе щось там в кармані чи немає? Ось так. Ручки вгору. Все починається на розкупленій ролі. Отже, найкращий гурт фестивалю передано сезону 2008. Перед нами гурт «Антитіла» місто Київ. В принципі, на тому радість не закінчується. Я також з великим задоволенням оголошую про те, що гурт «Антитіла» не тільки кращий гурт фестивалю, а й гурт, котрий заслуговує на 1500 ефірів ротації на радіостанціях. Їм дарується ще один диплом, котрий це засвідчує під ваші бурхливі оплески Запоріжжя. По характеру собі вибирає і по тому. А то який в тебе по рахунку? Це третій. А що було до того? До того я півтори роки їздив на моїй коханій 99-й. Я думаю, на моїй коханій. Зараз каже на якійсь Оксані, знаєш. Тишина. Камера! Камера є. Фонограм! Просто ти кліп не подивилась, там про буду-вуду співається. Саме тому до містики, мені здається, і звернулися. Ну, розказуйте. Соліст, чи і вокаліст, і автор Тарас Тополя гурту «Антитіла». Розказуйте. Автор тексту. Пішли, ми повертаємося і спілкуємося з «Антитілами». Просимо нашого позашлюбного сина Каспера налити крові всім нашим сьогоднішнім гостям, тому що у нас пир на весь світ, ми святкуємо Хеллоуін. Ну і хлопці, я... Он красавчик! Сейчас, Макс, я відріжу тобі горішки! Горішки? Горішки! Всім відріжу горішки! Ти кожен день, і ловими кожен день, я тільки верну тебе! Бусик роботи, мамочки. Ну, дай ножик, там два. Щас. Там два є. Щас. Коли у когось якась проблема, всі звертаються до Вусона. Та ладно. Короче, дівчинка, мабуть, я надіялась, що буде мирний цвіт. А я говорю, каштановий. А Лена собі говорить, да, мені теж подобається рижий. Ну давай. Ну Сон, ми вже накатили. Я держу. Ага, так. Я не забуду першу день.
man. He's master of cooling. Повернутися до цієї фрази Андрія Кузьменка, про який сказав, якщо ви вийдете на сцену, то багатьом доведеться йти на пенсію. Що він мав на увазі і кого ви вже відправили на пенсію когось із своїх колег по цеху? Ну, це, скоріше, метафорична була така фраза. Скажімо, молода кров, яка йде, вона завжди більш потужніша і більш... менш інертніша, ніж ті, які вже, скажімо, усталені в цій галузі там. Сьогодні ти подивився свій телевізор, і з нього ти п'єш мільйони чужих думок. Вибирай, ти можеш бути перша. Цим кліпом якась людина повірила в себе більше, наприклад, що в неї якась невдача, вона встала і йшла далі. От, власне, і все. Вибирай, ти можеш бути першим. Я хочу дуже подякувати за сприяння в цьому подарунку Усику. Усому, дякую. Бо якщо б не ти, цього б ваш чесночно більше. Я не знав, куди я висилаю фотографію. Не знаю. Ура! Ура! С этим треком для группы начнется новый период, новый этап. То, что я слышал до этого момента, говорю честно, искренне, меня абсолютно не перло. Когда Ростик принес этот трек, я сказал, не-не-не-не, чувак, не надо, не хочу я этого даже слышать. Ну послушай, Михалыч, послушай. Я послушал. Вот так, опа. Спасибо команде за нормальные треки, спасибо моей команде за хорошую работу, а вам приятного просмотра. Здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотел бы, при том, при всем, что у нас много людей сегодня, задать вам один вопрос. Я понимаю, что вы выжили всего лишь в середину дня, я понимаю, что очень много не идут на меня. Ветром, ветер уберите! Лусы, скажите мне, пожалуйста, сегодняшняя свинка, как мы будем ее готовить? На вертеле мы будем ее готовить полностью, либо мы можем ее разрубить и поготовить на вот так вот. Подскажите, пожалуйста. Я думаю, на кол посадим. И будем крутить вокруг, да? Подожжем. Главное, чтобы она веселилась и радовалась, мне кажется, да, так? Она делает, будет вот так, да? Свинка. И будет крутиться. Она так и будет. Сама. Да. Или можем мы вокруг ходить, и будет когда-то что накрутить. Да? Спасибо большое, это была группа «Антитела». Буду та, як є, я цілий рік чекав на це. А море, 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 а море, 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 а море, море, цілий дві неділі. Холера. А ваш кто тебе? У мене нема. А як? Я музикант. Чому тут? Тому що так склалася ситуація реально з концертними майданчиками і з взагалі концертами у Львові, що... Минулого року в одному з ранкових шоу «Все і одразу» Володко Лучишин та Андрій Великий запропонували слухачам прем'єру нової пісні від команди «Антитіла». А наступного ранку отримали листа, від якого неможливо було відірватися. Ось цей лист. Доброго ранку, Володко та Андрію. В моєму випадку, доброї ночі. Ви не повірите, але я вже 43-й раз починаю писати вам цей лист. Не хотілося бути банальною,
хотіла оригінальністю блиснути. Але тут не той випадок. Просто напишу, як все було. Ніколи не забуду той четвер. В цей день, о 12:30, я мала зробити фатальну помилку. Ранок, руки трусяться, все валиться з рук. Зайшла на кухню. Мама говорить про якісь смішні проблеми, навіть не уявляючи, що зараз мені робиться. Бринкає радіо, мене це починає дратувати. Бо ви там такі веселі, а мені не до радощів. Підходжу до приймача, щоб його вимкнути, і чую: ти ще вчора була дитиною, а тепер в тобі маленьке диво почалось. Не чіпай, не чіпай, волю дихати дай. Невидимка. В цей день нікуди не пішла. Проридала цілий день. Тоді навіть не знала про цю групу. Антитіла. Деякі пісні ще й дратували. Та якщо чесно, ваше радіо мені не дуже подобалося. Мама віддана ваша слухачка. А тут таке. Життя круто змінилося. 16-й тиждень. Майбутнє – мати-одиначка. Чем это вы занимаетесь? Я подбрасываю майских жуков, и они при падении расправляют крылья и летят. Чтобы нитка на него не ложилась. Либо 8 число, первая половина идти на М1, а потом идти на 1+1 как-то. Ну это же тоже можно не успеть на 2 эфира сразу. Я еще мелодию куплета тоже до конца, блин, нет. То есть она такая плавающая. Ну неплохая была мелодия только что. Момент, коли сірі дороги жбурляють на стремно далеко. І в жменях ми зимо. События, потому что здесь что-то неимоверное происходит. Ребята вживую играют. Это неимоверно круто звучит, а выглядит, правда, очень круто. Спасибо большое ребятам, да? Я хочу сейчас пообщаться с Тарасом. Тарас, вернись к микрофону, пожалуйста. Тарас, перестань размахивать руками, как регулировщик на дороге. Вернись к нам, пожалуйста. У нас есть вернись еще несколько вопросов. Пообщаться с тобой еще, да. С удовольствием. Ой, Гаяса! Ребят, пока только выгружаемся, ребят. Третья мина тут за этим лягла. И мы оцепи до цим усим.
Ну я лично як повзав тут, осколок з кулак біля голови приземлився. У нас там, блядь, почти два десятка вмістилось, один на один. В бліндаж, так? Да? Ну так це ми вже цей кусок доділили, він там прямий тільки був, блядь. Що нас сюди привезли, не пустих мішків, не відер, не топорів, ніхера. Точку засвічувати не будемо. Скажемо ще одну таку особливість, що цього разу ми приїхали музиканти до музикантів. Це значить, що музиканти так само воюють, так само тримають нашу оборону. Івано-Франківська філармонія, класичний музикант з вищою музичною освітою. Що то ще сказати? Красавці. О, видиш, розслабились, молодці. Може. Це все. Хлопці, якщо вам треба бронежилет, то ну, ми можемо якби назбирати коштів та передати, якщо реально треба. Правильно, ми їдемо на то, їдемо на третій. Давай, я просто не бачу. Так. Да. Пойдем. Все, друзі, прямо за ділом від мене. Ідуть в сторону ю. Идет наступление, ребят. Идут, пальчик? Да. Пошли на гранита, походу. Від Юлі, від дружини, тримай, довезли. Ну помогайте, подходите. Що? Там пусок. Да. Ну всі живі. Всі живі, Тарасик. Це саме головне. Абсолютно. Ти живий? Українська рок-музика ніхера не втратила поки що. Тарас тут взагалі окно в Європу прорубив, між прочим. І вусику віддай. Я ще це стекло вибив. Вибив? Ні, не бий, тут відкрито, каже. Я смотрю стекло, треба вилізати. Ні, не бий, тут щось двері відкриваємо. Красавець! І в книжках, колись в книжках, розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома. Щось станеться, ми не опустимо і не загине. Ця пісня не загине, воно все одно отримує своє відео. Все повинно виходити у цей вчасно. Час. Вчасно. Ми живемо в такій житті, в такій 2,5 роки, в такій насиченій, в такій переломній. Здесь кожен день щось міняється. Стрілу готують, що? Я зрозумів, не по темі вопрос. Там ручка від цього. От столика я люди давала, она положила там чай. Хорошо. Да ты брал или нет? Какая ручка? Ручка от столика. Понял, хорошо. Ні, почекайте, чи можна і Нева. Чи рі в
по-українську, послухайте, по-російську чайка, то теж є журавльовий птах. Перший варіант був мева. Мева? Була чайка, то був самохід чайка. Тут у нас консиліум, що ж таке чайка? Де вона живе? Чим харчується? Все важливо. Так і в житті. Хтось біжить, а хтось остається на той стороні. Це наша психологія. Хтось нарушає. Хтось нарушає, не, по, не живе не по правилам. Це наше кредо. А хтось остається за бортом. Ну давай, присядь. Головне не косяч. В аеропорту Нью-Йорка щойно пройшли контроль. Роздяглися, одяглися, сіли на лавочці, поїли. Що ти їв? Морально поїв. А, ти подумки поїв? Ага. Чорні діри жбуряють. Как можно выбирать сингл два месяца? Два місяці, да? Ми на Бабіна Рекордс у Боба, який робив нам вже дуже багато композицій і зробив їх так класно, що вони звучать у ваших плеєрах. А є ще плеєри чи не? Коротше, не суть. Антитіла роблять нові треки, скоро новий сингл, який ми прямо в цей момент записуємо на цій студії. Після Нового року будемо вас здивувати ще новими піснями, а поки що робимо трек, який однозначно засяде вам в уха. І знімемо відео, і все буде добре, антитіл, робота кипить, продовжиться гарно. Третий месяц не появляюсь, мне жена говорит, ну вот так вот. Даже жена губернатора Южной Каролины была изображена на 100-долларовой купюре. И вы говорите, что в Америке нет коррупции. Ха-ха. Так. Скажи. Ага. Вообще. Когда ты уверен в успехе артиста, за которого ты берешься. И это ощущают даже за океаном. А пойдемте-ка глянем, сколько людей пришло сегодня на концерт группы «Антитела» в городе Торонто. Наконец-то, at last, у антител день отдыха. Звукорежиссер Дмитро Нужний. Чим ти займаєшся, хлопчина? Їм нутеллу. Окей, це дуже важлива справа. І зараз подивимося, чим на вулиці займаються інші хлопці. А Сергій Вусик, він як завжди працює. Він пише пісні навіть тут. Пишемо пісні і говоримо з Україною. Дивіться, він обладнав собі міні-студію на вулиці. Я думаю, що так працювати... О, мен! Це басист. Як сказали, басист, я б обережний, щоб був на твоєму місці, Міша, бо басист то не музикант, то людина, яка робить пум-пум і все. Ні, це то, то якщо ми неправда, це не... позбавимося тебе, то нічого не втратимо. Що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що це все неправда. Наклеп? Ті, хто...
ніхто нічого не знає про це. Про музику, так? Ага. Насправді басист це... Це одна з складових частин групи. Серйозно? Серйозно. Історичний момент. Вперше в житті антитіла, перебуваючи на гастролях, зайнялись браконьєрством. Ну як? В принципі, це дозволено в цьому штаті, але ти маєш мати ліцензію. Ми вирішили зробити це без ліцензії, тому що в нас тече українська авантюрна кров. І ось вона тут.